У Житомирі на житньому ринку з'явилися вітчизняні кавуни та дині, привезені з Херсонщини. Ціна на кавун сягає 15 гривень за кілограм, а от вартість дині коливається в межах від 10 до 19 гривень. Продавчині запевняють, плоди стиглі та смачні, а також діляться порадами, як їх обрати. 15 кавун і 16 дині. Я вибираю, стукаю і вибираю кавуна. О, це буде кавуничка, бачите, велика така. А диня вибирається, нажимається отут, якщо м'ягенькі, значить буде класна диня. По запаху диню, арбуз – ні, арбуз не по запаху. Арбуз треба стучати отак. О, це буде арбуз хороший. А який має бути звук, такий глухий, так? Ні, ні, дзвонкий наоборот. Дорожчі ціни, дорожчі. Все дорожче. Продавчиня Марія запевняє, плоди проходять ретельний відбір. Зараз привозять все спіленьке, тому що воно вибирається спіле в основному. А вже десь на вересень, то там, коли будуть зачистки полів, то там вже буде все підряд. Але по партіям завжди видно, який кавун. Якщо ви йдете по базару, бачите в розрізі, значить партія хороша. На даний момент зелених практично нема кавунів. В основному зелені хвостики в них йдуть із-за того, що баштани молоді. Всі гадають, що він зелений, бо звикли до того, що потрібно, щоб був сухий. Але зараз, так як баштан молодий, то корінці в основному всі йдуть зеленкувати. Цього року трошки кавун пішов пізніше і він трошки дорожчий. Для цієї пори він дорожчий десь на 4 гривні. Окрім вітчизняної дині, на прилавках ринку можна ще зустріти і дорожчий сорт з-за кордону. Ціна його складає 35 гривень.